У п'ятницю, перед Днем міста, у Збіччі пройшла цікава зустріч з автором 15 книг, заслуженим журналістом України, волонтером Русланом Горовим. Читальний зал заповнений процентів на 80. Шкода. Зустріч була цікава, а рідко в сучасному житті можна послухати розумну, іронічну і позитивну людину. Та до того ж, яка вміє розповідати, та й читає артистично. А досвід волонтерства та трохи фантазії дають можливість складати короткі, але дуже виразні оповідання. В цьому репортажі ви побачите тільки фрагменти цієї цікавої зустрічі, а ті, хто прийшов туди і нічого не знав про автора, буквально за кілька хвилин були зачаровані його неординарністю та харизмою. Звати мене Руслан. Так сталося в цьому житті, що я пишу. Коли у мене є можливість не писати, я цього не роблю. У мене є чим зайнятися в цьому житті, в мене є діти, в мене є сім'я, в мене є родичі, зрештою, в мене дуже багато всяких речей, які мене в цьому житті цікавлять. Однак, коли голова переповнюється тим, з чим я не можу впоратися, коли от просто голова вже стає як казан, моя терапія в тому, що я маю це записати. Я маю просто викинути це не на папір, я все записую в телефоні. Всі мої книжки написані в телефоні. У мене нема можливості сісти, щось писати, я весь час в русі. Мабуть, тому більшість моїх творів все ж таки це невеличка форма, це оповідання. От. Але, скажімо так, що письменництво – це побочка, це не основні види моєї діяльності. Я сьогодні трошки про себе розкажу, те, що я вважаю, хоч якось, можливо, розкриє, чому з'являється та або інша книжка, все інше. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви мене попитаєте, я вам відповім. Почну з самого початку. З трагічної історії мого народження. Я всім розказую, що я мав народитися в місті Дублін в Ірландії, але через мій прекрасний характер лелека викинув мене в місті Конотоп Сумської області, поза планом. Да. Насправді я жартую, Конотоп я дуже люблю, це місто мого дитинства, там живе моя мама, там похована частина моєї родини, там, зокрема, похований мій менший брат, батько. От. І про Конотоп ми ще поговоримо, бо що, як виявилося, що не можна втекти від свого коріння, навіть якщо б ти навіть хотів. Але сталося так, як сталося, я поїхав з Конотопа в юному віці по любві на Донбас. Поїхав я на Донбас. Я жив на Донбасі, зокрема в Краматорську. Для мене Донбас – це не пусті слова. До речі, саме на Донбасі я повністю перейшов на українську мову, тому що моя сім'я русифікована. Якщо мої дід, баба говорили українською мовою, і прадіди, і прабаби, то вже мої мама і тато говорили російською, і моя рідна мова з народження була російська. Але в якийсь момент кожен із нас в ньому або спрацьовує, або ні, цей тумблер, який дає відповіді на запитання, хто я. І в мене цей тумблер спрацював в 90-х роках на Донбасі, в Краматорську. Я побачив дуже крутих людей, які говорили українською, які намагалися на Донбасі показати, що Донбас – це Україна, для яких українська історія – це були голодомор, тюрми, катівні, дурки, а не кефір, морозиво, ковбаса і дружба між народами. Яка казала, що така тюрма була, що як тільки мала найменша можливість була, всі порозбігалися зразу ті дружні народи. От, і там я багато чого узнав про нашу історію, якої я до того не знав у своєму місті Конотоп. Я почав читати, почав спілкуватися, і я зрозумів, що я українець. І з тих пір так воно і йде. Я перейшов на українську на початку нульових, але ще міг час від часу переходити на російську. Але після Майдану, після 2014 року, після того, як вони почали руйнувати Донбас, захопили Крим, я більше таких винятків не роблю. Немає в Україні людей, які, живучи в Україні, не знають української мови. Можна не говорити, буває. Кожен має щось статися, щоб ти перейшов і почав говорити українською мовою. Можна говорити і трохи там стіснятися своєї вимови. Це дурня, але ми всі через це проходимо. Страшного нічого нема. Наскільки ви будете говорити, стільки ви і зможете опанувати мову.
Тобто є люди, які з різних причин поки що не говорять українською, але немає і в цьому залі, в тому числі, людей, які не розуміють української мови. Це головна відмінність українця, який прожив тут, або народився тут, або переїхав і велику кількість часу провів в Україні від тих зайд, які прийшли нас сюди освобождати. Це велика відмінність. Поживши на Донбасі, я переїхав в Київ. Я колись обіцяв своєму діду, що моя частина моєї сім'ї вибита з Києва. Я казав, що я повернусь. І мої діти вже народилися в Києві. От, у мене троє їх. От в Києві я реалізувався як режисер. Я хотів дуже знімати кіно, але коли я був молодий, завзятий, в нашій країні кіно не знімали фактично, тому прийшлося йти на телек. Мені не дуже це подобалося, але в принципі я реалізувався як режисер-документаліст. Я з 98-го року працюю на телекомпанії «Магнолія ТВ», працював в програмі «Ситуація», потім створив проєкт «Служба розшуку дітей». Тобто в цьому плані, знаєте, в такому, що я вроді так реалізувався, нормально. Коли мене спитають, що щось робив в житті хороше, скажу, ну колись «Службу розшуку дітей» започаткував. Хоча насправді зараз це величезний проєкт. Не просто телепрограмка на одному з телеканалів, яка починалася. Величезний проєкт, який має свій кол-центр, має єдину європейську лінію 116-30, має купу всяких засобів масової інформації, які разом об'єдналися для того, щоб повертати дітей. Ми працюємо і зараз, зокрема, з поверненням дітей з окупованих Росією територій і деокупованих, тому що не знаю, наскільки вам відомо, що відбувалось тут, а на Харківщині, наприклад, коли вони швидко зайшли і бойові дії тривали там на поступах до Харкова, ну так, пройшли перші там 30-40 кілометрів від кордона, по хатах ходили такі їхні соціальні робітники, які казали, що, ну ви ж розумієте, війна, дітей треба обирати при любих розкладах. То би не був прав. От така була риторика. Давайте їх в піонерські табори. Вони забирали дітей в піонерські табори, а коли вони відходили, звісно, що батьки мали йти за ними в Росію. А там казав так: папа, де? Воюй? Ані фашист? І все. І таких кейсів дуже багато мовчати. Чому я стою тут перед вами, а не на війні? А в мене немає одного ока, і поки що мене не призивали, не брали. Я стою на обліку, у мене всі документи в порядку, мене не треба ніде шукати, тільки мені скажуть, що збирайся, я зберуся і так само піду. Просто, якщо повернутися до 2014 року, я з самих перших днів, коли на Донбасі, в Слов'янську це сталося, для мене це були не картинки з виставки, я дуже добре знаю ці місця, Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Артемовськ тодішній, да. Коротше, об'єкти, шахта. Ну я там лазив везде, все понятно, все зрозуміло, що по Донбасу все, що від Краматорська до Донецька. От, Дружковка, Констаха, це для мене не просто назви, я їх всі знаю. І я весь час був на війні. Я весь час був на війні, у мене кум воює в правому сектору досі. Але відмінність, коли ти кажеш, що я воюю, і я був на війні, дуже велика. Коли ти приїхав, навіть там будеш місяць, два місяці, але можеш в будь-який момент поїхати назад, це одне. І у мене така можливість була, тому що я займався, не кидав службу розшуку дітей. Хоча я знаю, як працює міномет, я знаю, як працює, але я ще раз кажу, я не вважаю, що я воював. От люди, які прийшли і воюють там, і незалежно від того, треба тобі там сьогодні там щось робити, там чи не треба, вони там лишаються. Ці люди воюють. Я поки що не воюю, тому я займаюся тим, що я вмію найбільше. А далі він брав книгу, розповідав невелику предісторію, а потім читав фрагменти. Отже, книжка називається «Жили собі люди» або «Once upon a nation». Книжка двомовна. Половина книжки українською, половина англійською, тобто це прямий переклад. Тут є фотографії і посилання на мій YouTube-канал, де зібрані історії людей, які пережили окупацію. Це поки що єдина книжка в моїй біографії, яка абсолютно не вигадана. Це абсолютна правда. Це мої замальовки,
Це не вигадка, це не те, що там пройшло якось голову і перетворилося на оповідання, на літературу. Це замальовки, які я робив з перших днів війни, великої війни, я маю на увазі, з 24 лютого 22-го року. Вночі, в ніч з 23 на 24 я повертався з Харкова, я багато років вже провожу там, в Харкові проводив до цього, бо ми вели боротьбу за назву школи іменем хлопчика Данила Дідіка, який загинув у Харкові під час Ходи Гідності, коли виродки поїхали в Росію, навчились ставити монку, поставили її на шляху, вона вибухнула і забрала життя 4 людей. Зокрема, 15-річного хлопчика, який разом з друзями прийшов охороняти Ходу Гідності, тому що влада тодішня в Харкові не забезпечила її охорони. От. Він загинув, і місцева влада обіцяла, але нічого не робила роками, щоб надати школі його ім'я. І в ті дні, це 23-те сталося вибух Хода, 24-го він пішов життя через добу, протримавшись. Я ці 22-й, тобто 23-й, я весь час провожу в Харкові. Моя сім'я була, можливо, більш підготовлена, чим хтось із вас. У нас були зібрані речі, ми розуміли, що війна буде. Просто так це не розсмокчеться. Ми зробили документи на вивіз дитини, бо ми не знали, як воно буде. Але як виявилося, як би ти не готувався до війни, це нічого тобі не допоможе фактично. Тому що справжній шок, коли я вернувся потягом, в ніч ми лягли спати, я малу доньці меншій було 4 рочки тоді, так забравши до себе, кажу, Люда, поспи, виспись. І все. Десь приблизно о 5-й мене розбудив телефон, мій товариш із Харкова. Подзвонив мені, каже, все, Руся, танки русські пройшли прохода, мої батьки вже в окупації, давай їм відправляти своїх куди-небудь на захід. І так почався для моєї сім'ї, для доньки і для дружини Людмили Горової, ми ще сьогодні поговоримо про неї, шлях на захід, а я пішов в військкомат. І от там от мені сказали те, що я вам сказав, ми подзвонимо. І не знаю, як де, а у нас в Голосіївському районі здавалося, що можна ще доплатити. Треба, щоб тобі поставили в чергу, щоб дати автомат. У нас було дуже багато бажаючих, там просто він був, неможливо було пробитися. Я зрозумів, що я не буду сидіти просто так, нічого не роблячи, просто під військоматом. Залишився всі свої дані. Я почав допомагати людям старшого віка. Так сталося, що в Києві величезна кількість людей старшого віка опинилися на поверхах заручниках. Часом без світла, без їжі, без ліфтів, без допомоги. Тому що кожна людина за життя обростає знайомими, сусідами, соціальними робітниками, якщо вони потрібні. І тут раптом в один день всі біжать з Києва, рятуючи своїх дітей, свої сім'ї. Вони не погані, не хороші, просто отак сталося. Я зайшов до сусідки, в мене там сусідка, їй під 90 років. З нею поговорив, їй там треба були якісь ліки, вона мені здала ще одну сусідку, та ще сусід. Ну, і так от почали вони передавати як сарафанне радіо, і я сміявся, що вже, вони самі сміялися саме з мене, через 2-3 дні, що в мене вже був чорний пояс по бабушках у Києві, так вони мене називали. І сміялися, так, Руслан, не переживай, хтось до хати тобі перепише. Ну, який специфічний гумор, абсолютно, от який є, ти це все в книжці описував. От, і я почав бігати, приносити їм все, що їм треба. Це ліки в основному, це їжа, тому що 5-й, 7-й поверх, 10-й, які хочеш. От, і я вже поняв, що там десь дня через 4, що я вже падаю з ніг. Абсолютно, коли кількість людей там перевалила за 20, стало ще більше. А вони ж передають потім по цепочці, що є такі, от ті дзвонять, наярюють, валідол неси, давай. От. І мені довелося змінити одну річ в житті. Я до того машину не водив. У мене немає ока, мені незручно. Мені незручно, мені стійка заважає. Я колись здав на права в 11-му році, викинув ті права, я навіть не знав, де вони валяються. Ну, поняв, що це не моє. Але варіантів не було. Одна дівчина, яка виїхала, вона на момент не була в Україні, але в неї стояв Range Rover в Києві. Вона дуже храбра жінка, вона мені сказала, де лежать ключі, не знаю, чи вмію я їздити, не вмію я їздити.
Я сів на той Range Rover, пару кругів зробив, два круги. Того, щоб не позбивати там нікого. Там машин не було, всі пороз'їжджалися навколо будинку і все. Та і пішло значно краще. По-перше, я став швидко діставатися, куди мені було треба, міг там навантажити всього. А по-друге, навіть з'явився час, і ми там були такі телеграм-канали, підписавшись на які, можна було їздити, забирати з Підірпіня людей, з Бузової, ну туди, куди можна було прорватися. Просто казали, там родина така, 4-4 людей там-то, хто може забрати? Я там, я забираю. Я їду, їх забираю, вони грузяться в машину, я їх везу або на вокзал, або до себе додому. У мене було так, четверо жили, чотири рази жили. Люди різні, які були обгорілі, дезорієнтовані. Якісь такі, а я у друга пішов жити, щоб я їх лишав, щоб вони відійшли трошки. Когось на вокзал, когось до родичів, когось далі. Ну, отак всім займався. І цими бабусями. Оці дві книжки я про них просто хочу трошки розказати. Перед тим, як читати далі, і вже читати, будемо вас потроху виймати з такого стану, куди я вас затягнув. Книжка називається «Гагаріна Барселона». Це остання моя книжка перед війною. Вона вийшла в 2013 році. З її презентації в книгарні Лисенко, в книгарні є на вулиці Лисенка, я пішов на Майдан. І якраз це був вечір, перед ніччю розгону Майдану, і потім вже як понеслося. Тому в цій книжці нема жодного слова про війну. Тут все про стосунки між людьми. Анотацію писав Кузьма. До речі, анотація дуже цікава. Книга-бомба. Сила інтелекту і слова автора робить наш примітив родзинкою літературного твору. Книжка про життя наша така страшна, що аж смішна. Парадоксальна, але правда. Андрій Кузьменко. Кузьма. А за останнім оповіданням, яке я дав у назву книги «Гагарін та Барселона», у Києві в Молодому театрі йде вистава. Книжка, яка називається «Казки на ніч». Цю книжку... Тож її, можливо, ніколи би не було, якби не сталося те, що сталося, якби Росія не влізла на Донбас і в Крим. Після Майдану я поїхав на Донбас. Це були поїздки в мене з моїм другом, з моїми друзями Сергієм Вусик і Тарас Тополя, це з гурту «Антитіла». Ми якось так, ну так вийшло, що вони вже були відомі. Я в своїх кругах був відомий як журналіст. Мені було легше, мене могли пропустити туди, куди не пускали когось. Вони могли зібрати, акумулювати гроші. Ми почали разом їздити. І я почав робити якісь замітки, щось там в телефоні. І в один з вечорів я написав пост в Фейсбуці, який називався «Казка на ніч». Всім вечором виклав і написав невеличкий пост. І наступний ранок я поняв, що таке прокинутися зіркою. Якщо до того мене читали в Фейсбуці тільки мама і хам'як, більше ніхто мене не лайкав, да? То тут раптом у мене був такий сумасшедший фідбек. І я тоді вирішив, що я буду писати скільки зможу кожен день, всім вечора, казку на ніч. Я так писав 2 роки, після того писав уже по можливості. Потім перестав це робити, почав інші просто тексти, бо що, ну, не можна одне й те саме юзати весь час. Але з'явилася книжка. Книжка з'явилася перша в видавництві «Кальварія», потім в клубі «Сімейного дозвілля». І це вже третє перевидання. Я вам почитаю одну історію. Ну, такі, щоб там почитаєте, розберетеся, хто захоче. Це невеличкі такі всякі оповідання і замальовки. Я вам почитаю оповідання, яке називається «Ленін». Задовбали ті пацани. Ну кому він мішав, га? Василь з Іваном сиділи біля хвіртки, обговорювали події останніх тижнів. Радикальні зміни в село на Херсонщині прийшли разом з Леніним. Точніше, з його падінням. Молоді хлопи з обласного центру жовто-блакитною символікою налетіли на нього, як коршаки. Смик, і ось мармуровий Ілліч полетів із постамента головою вниз. Торохнув вождь так, що аж луна пішла. Лиса голова удару об асфальт не витримала і відкотилася вбік. Від спілкування з громадою Владимир Ілліч відмовився, бо дуже вдарився головою, пожартував хтось із пацанів. Вандали. Пробурмотів собі підніс Василь, однак сперечатися з молодими не став. Просто напився згоря. Не те, щоб він дуже любив того Леніна, ну, по-перше, звик до нього, а по-друге, ну, порядок же ж якийсь має бути. Ну, як так? Стояв собі пам'ятник кілька десятків років, а тут прийшли і завалили.
Пізніше він поділився горем з Іваном, колишнім завклубом, що жив навпроти. Після випитої пляшки Іван Змовницький підморгнув і потягнув Василя до сараю. Тільки ж ти, приклав палець до губ Іван, щоб нікому. Ти я могила, чомусь перехрестився Василь. У сараї Іван класнув вимикачем і десь угорі, ледь освітлюючи все навколо, спалахнула лампочка. Та-да-да-дам, заспівав Іван, зриваючи простирадла з якоїсь гори в кутку сараю. У Василя відвисла щелепа. На соломі, неначе освітлюючи все навколо власним світлом, стояв величезний гіпсовий бюст Ілліча. Та ще давно, в 90-х, у клубі забрав. Стояв нікому не потрібний. Ваня, ти молодчага. На очі Василю навернулися сльози. Пішли, може, поки ніч, його назад на місце поставимо. Та не питання, півлітра й по руках. За кілька хвилин чоловіки вже прямували до постаменту. Василь ішов, одягнувши здоровенний, порожній всередині бюст вождя на себе. Збоку здавалося, що бюсту приробили спортивні штани та кірзові чоботи і змусили йти світ за очі. Іван шов поряд, однією рукою притримуючи Василя, який через Леніна нічого не бачив, і вказуючи йому дорогу. Другій руці він тримав розкладану дробину. А що, як вони цього скинуть? Чоловіки встановили бюст на постамент і тепер розглядали свою роботу. Не скинуть. Ми зваримо сітку, ну, то як кавуни на продаж роблять, і вдягнемо на нього згори. Та ну, херню, кажеш, засумнівався вас. І що це буде? Ленін в клітці чи що? Ну, а що робить? Ну, давай його цепкою поки що за голову примотаємо. Цепкою? Цепкою можна, погодився товариш. Стій тоді, Вася, сторожуй, а я піду цепку гляну. За мить постать Івана розчинилася в темряві, Василь сів біля постаменту, закурив, потім поліз у чобіт, достав чекушку, випив. Заплющив очі і уявив, як зранку з Іваном вони зберуть селян і покажуть свою роботу. Мовляв, вернули вам вождя, люди. Нехай чиїсь зальотні автомайдановці з Херсона собі як хочуть, а совєтські люди життя мають закінчити, як і починали, разом з вождем. «Побережись, дядьку!» – пролунало раптом над вухом Василя. Від несподіванки Василь упав, навіть не розплющуючи очей, а наступної миті щось гупнуло об асфальт правіше від нього. Василь відкрив очі і побачив пацанів, які віддалялися в ніч, а на асфальті білілі десятки уламків від бюста. Він піднявся на ноги, підійшов до уламків і підняв ніс Ілліча. «Не судьба, Вова!» – пробормотав він. «Казав же, треба було зразу в клітку ставити». Книга «Конотоп» і всі-всі байки Руслана Горового з дуже короткими історіями про наше сьогоднішнє життя та спостереження автора точно піднімуть вам настрій. І, як написав в анотації автор, байки я обожнював із самого дитинства. І вони нікого не залишають байдужими. Ну, в моєму житті було все. У нас було, ми на залізниці, до речі, як знаєте, як провірить пацан з цикло чи ні? Треба поїхати на залізницю, шпалу одну витягнуть, покласти його туди, щоб над ним товарняк проїхав. І от якщо він нікому не розкаже і не вститься, значить хороший, можна дружити. Це ми так перевіряли. Я це коли став цим батьком, думаю, це що, де мій там ходить? От що у них там в головах? Вони ж, може, таке саме роблять. От, ну, от в «Конотопі» так розважалися. Да. Так і цих історій було безліч. Було величезна кількість всяких історій, які мене переслідували, і я вирішив їх записати. Я почав їх писати, щось публікував у Фейсбуці. Загалом то мої всі книжки можна знайти в Фейсбуці. Я вважав, що українська література має розходитись, і по можливості, за нею, якщо можна десь почитати, нічого платити не треба. Я почав писати ці історії конотопські. Почав їх писати, причому нашою такою східнячою говіркою. Конотопі ж у нас, ну, теж Білорусія ж поруч, кінець географії в вигляді Кацапстана, Тьоткіни, от ці всі діла там у нас поруч. А у нас, я не знаю, у вас теж, можливо, там якісь слова так, калідор, лісапет, ка, лісапетка, гайнула лісапеткою. От, пінжак, ну, такі, але я весь час кажу, що це говірка, вона живить, це струмочок, який живить мову. Тому з друзями кажу, як у вас, значить, на Закарпатті, то говірка. А в мене в «Конотопі», значить, суржик, так? Да? Ви, кажу, такі, якісь, якось оперділяйтесь, давайте. І я такою штучкою всі ці оповіданнячка писав.
І коли з'явилася книжка, вона називалася «Конотоп. Земля легенд». І я з цією книжкою, звісно, що поїхав по Україні, були презентації, і люди отак збиралися, і потім казали, так, от саме так і було. Тільки не в Конотопі, а в Бершаті. І не Вася, а Коля, не виграв, а програв, не в більярд, а в карти. А так точно така сама історія. От. І я зрозумів, що наші маленькі містечка, вони ну, недооцінені, нема уваги. Хорошо, що тут в Конотопі з'явився Горовий, який як понаписував, що мені пообіцяли люди поймати, відрізати по груддя і поставити біля третьої школи, щоб я більше не позорив рідний край. Тут навіть три книжки, а не дві. Тому що тут є QR-код, який наведеш на нього і можеш послухати, скачати собі аудіокнижку, яку озвучив Анатолій Паламаренко, пам'ятаєте? Анатолій Ломаренко, це була моя любов з дитинства. До нас Конотоп приїжджала із хороших артистів, тільки він, Литвинов, пам'ятаєте, такий містер Бін був у нас такий, розказував, гуморески, як вареники варили, кому я там. От. Дудар ще приїжджав, от. А ну, більше до нас інтересних артистів не приїжджали. Що я слухав і сидіся, а приїжджав Сіров, мені воно треба, що? Не цікаво, коротше. О. Але я з дитинства дуже любив це, дуже любив, і моя бабуся мене весь час водила, тому що мені це було дуже, дуже цікаво. Пройшли роки, Литвинов, на жаль, в 12-му році помер, я не знав, як, ну, яка доля Паламаренка, де він, що він. І виявилося, що він Надін сусід. Надя каже, я тебе познайомлю. Я прийшов знайомитися, набрав кучу тих самих текстів і кажу, здрасте, я Руслан. Знаю, я про вас кажу все знаю, я в дитинстві був на ваших виступах, я знаю, що ви, що вам писав этот самий, як його забув уже, що ми, Глазовий вам писав, ви читали Остапа Вишню, от. Але ж кажу, вони вам більше нічого не напишуть, а я напишу. І на мене так подивився, ну я кажу, нате, почитайте. Вийшов, думаю, боже, молодець. Домови, мастер переговорів. Думаю, ну все, всрав єдиний шанс, який був. Але він позвонив ввечері і каже, ну пішли, каже, спробуємо. І він сам вибрав, які він оповідання захотів. 14 штук він начитав, ми там зробили музику, дописали. Так що тут фактично три книжки зразу, три в одній. Я зараз ще одну прочитаю. Я всім кажу, що якщо ви любите читати в туалеті, то досить уже читати, то освіжитель воздуха. Ну, смисл, там нічого нового не пишуть роками. Це берете книжку. Во-первых, завжди є папір, якщо вдруг щось не сподобалось. Завжди можна виказати свій ефект автору. Ще одну я вам прочитаю. Називається «До Кобзаря». Жив у Конотопі Микола. І от якось його старша донька, що саме в підготовчу групу садка ходила, вивчила заповіт Шевченка. «Від А до Я». Стала на стільчик і так відтарабанила, що сім'я аж заплакала. Даже старий дід придунку Муняка. Микола розчувствувався і каже, мов, все, завтра зранку їдемо в Канів, покажу тобі Тарасову могилу. Сказано, зроблено. Сіли в Форда і туди. Мала, звісно, в шоці. Походили, все подивилися, піднялися до пам'ятника, зайшли в музей, купили малі панно з дерев'яних трісочок, що на стіну вішають, на якої заповіт фарбою червоною написаний. Тітка, що торгувала, скидку ще зробила, як мала їй вірша розказала. Ну, сіли на машину і назад. Приїхали, а там гвалт, менше істерику закатав, що його не взяли. А тут ще й подарунків старшої. Ну, Миколі, куди діватися? Давайте, каже, завтра знову поїдемо. Зранку сіли в машину і знову понад 300 кілометрів до Канєва. Знов походили, зайшли в музей до Кобзаря, піднялися. Тітка внизу здивувалася, казала вчора, що аж із Сумщини приперлися. Но виду не подала. Купили малому шаблю дерев'яну, швіштульку якусь і ще щось. Малій знову ж таки віночок і назад. Приїхали, Микола вже впав без задніх ніг. Аж будять його десь о 9-й вечора, куми прийшли. А в них малий такий, як ото у Миколи, старша. Ну от поки сіли за стіл, свої давай хвалитися подарунками і мандрівкою до Шевченка. В общем, кума малий в сльози, тетка, не хочу до Шевченка, і саблю то не хочу. Кум каже, ну що робить, Микола, ну відвези нас завтра. Бо діла ж не буде, а машини в нас нема. Микола вибухнув, ви що, подуріли? Я два дні поспіль по 700 кілометрів накручую. А діти як запищать, жінки як залопотять, кум той теж як теля, відвези та й усе.
В общем, на ранок та жінка, щоб пан Номалій продавала й шаблю малому, аж очі вирячили, коли вони знову з машини повилазили. Сходили в музей до Тараса, знову понакупляли всього, чого можна, і поїхали назад. Приїхали, розгрузилися, кум каже: «Слухай, а ти бачив, які ми місця проїжджали? Ми давай на наступних вихідних туди на рибалку рванемо». Микола той 3 дні за кермом жарт уже не особо поняв. Гиркнув на кума, той сміється, діба: «Чого ти психуєш? Ти, Кобзар!» Так з тих пір Миколу Кобзарем усі й звали. Прилипло. І на дружину Кобзариха казали, і на дітей, типа, воно Кобзареві зі школи чешуть. А старша, кстати, на філолога вивчилася. Ще Руслан прочитав кілька віршів своєї дружини Людмили Горової. Саме її вірші лягли в основу популярної нині пісні «Враження». Була купа відео, де українські жінки просто начитували цей вірш і казали: «Буде тобі вражень, так як відьма скаже». Цей вірш виявився дуже необхідним нашим українським жінкам, тому що, бачите, це ж навіть не прокльони, це намовляння. Скільки зробиш, стільки отримаєш. Нічого не роби, нічого тобі не буде. От. Люда зараз з Дарусією, з нашою донькою, в Америці, але я думаю, що вже на початку липня я її заберу назад. Як би там не було, а ми вже навчилися жити в війні, вибору у нас другого нема. Тим більше, що вони не хочуть там жити. Ну, в них, і це не їх вибір, це вибір без вибору. Вона ніколи не хотіла уїжджати. Мала, то понятно, вона щебече англійською, каже: «I love America because everything people speak in English». От, але ну, приїде, буде тут speak in English. Я почитаю вам один гумористичний вірш і почитаю, хочу показати дитячі книжки, тому що дитячу книжку, вона зараз одна. Тих зараз немає поки що в наявності, є одна оця нова. Ну, наприклад, «Синю морквинку, як небо красиву, доня у мами своєї просила. Може, жовтеньку, мама питає, синьої ж моркви на світі немає. Є помаранчева морква, вже ж, є фіолетова, біла є теж. Доня не слухає, хочу синеньку. Фарби й пензлик взяла тоді ненька, трошки над аркушем почаклувала. Морква, якої ще не бувало, синя, як небо безхмарне, красива, все, як дитина у неї просила. Доня радіє, плеще в долоні, хоче тепер огірочки червоні». Ну, є що почитати дитині, якщо хто захоче. І ще один забавний вірш про кішку Людмила Горової прочитав Руслан. «І тішились так вони успіхам доні, коли тосі-тосі плескала в долоні, коли вона вперше змогла промовляти і баба, і кіця, і мама, і тато. Розумне дівчатко, ясна голова, щодня додає якісь нові слова. Батьки є батьки, ну а діти є діти, що чують щодня, зможуть те повторити. І ось задоволені мама і тато, упевнені в успіхах мовних дитяти, фільтрують мультфільми, книжки, пісеньки, збагачують мову. Малої доньки, от якось увечері миле дівчатко залишило в спокої маму і татка і кицю, давай по квартирі ганять. Спітнулась і чітко промовило: у тата і мами відвисли щелепи, вони не чекали такої халепи, бо тато забувши вдома ключі не, а ой лишенько ж звісно кричить. А мама, набивши на лобі з розмаху об двері кухонний собі гулібаху: ой, леле, та що ж це, могла прокричати, але ні, аж як не оце бачите. Бо тато письменник, а мама поет, то киця порушила етикет». А продовжуючи котячу тему, журналіст Олександр Демідов, коли настав час ставити запитання, поцікавився, чи знає Руслан, що, не дивлячись на його перший візит до Славутича, у нього є татуювання, що має відношення до нашого міста. А секрет простий. Його улюблену кішку звуть так само, як наш Славутичський фестиваль – Зося. А її зображення завжди з ним на лівій руці. І, до речі, до нових татувань поряд з нею вона ставиться з ревнощами. Відкриваю очі, а вона мене бере і кусає прямо. Коротше, покусала мені руку. Оце, бачите, пробивала ту нову татуїровку. Ну, може, образила, що біля неї. Я не знаю, що в неї там.
у котів у головах, і це така, ну, трохи підпухла. Ну, нічого, ну, що ти зробиш? Ну, вона ж терпить мене у себе в хаті, да? 9 років, кажу, ти самошедча. Ну, так. Так що, да, Зося є. А ще Руслан Горовий любить музику AC/DC. І минулого року я був на фестивалі, я так співпало, що я був в Америці, дізнався, що є фестиваль, де вони виступали, називався Power Up. Він був в Каліфорнії, там було багато, там і Металіка зразу, за 3 дні, коротше, всі. Iron Maiden, Guns N' Roses, ну всі. І я зрозумів, що поки я живий, і вони не вмерли, і воно поруч ось тут, і я якраз встигаю, то я поїхав і 3 дні відчував себе справжнім рокером. Навіть 2 дні пам'ятаю. Нормально погуляв, коротше. А після зустрічі черга біля прилавку з книгами та автографи і фотосесія. І, до речі, не залишиться без подарунків із Біц. Тепер у них є кілька десятків книг Руслана Горового, і словотичани зможуть прийти та почитати в бібліотеці цікавого автора. А ще шкода, що ми не почули пісень у виконанні Руслана Горового. Ну, це, мабуть, вже наступного разу.